Дорогі наші вболівальники, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Це казкове свято, світ навколо стає яскравішим. Бажаємо, щоб 2019 рік разом із собою приніс багато щасливих моментів. Нехай здійсняться ваші бажання, виправдовуються сподівання. Нехай вашими друзями будуть успіх і талант. Візьміть в Новий рік з собою любов і повагу рідних людей. А ми, в свою чергу, будемо радувати вас на футбольних полях. Та присвячувати вам свої перемоги. Хай Новий рік принесе Україні спокій та мир. До зустрічі на стадіонах України та Європи у новому році. Разом ми збірна.